Сьогоднішній герой сюжету випуску Defense Express – найбільш технологічний і втаємничений безпілотний комплекс під назвою ACS-3, який розробляється і виготовляється київською компанією Skyton. Це один з двох нових зразків безпілотних систем, які використовуються у повітряних силах України. ACS-3 несе службу крило до крила з відомим ударно-розвідувальним турецьким безпілотником Bayraktar-TB2. Це розвідувальний комплекс, який спроможний здійснити контроль території по лінії зіткнення з ворогом майже за один проліт. Він також успішно експортується до закордонних споживачів. Про сьогодення і майбутнє цієї розробки ми поговорили з власником і директором компанії Skyton Олександром Степурою. Наш літак виконує стратегічне завдання. Це машина, яка літає дуже довго, і тому частіше використовується для того, щоб взагалі розуміти, що діється на великій території, і те, що треба потім аналізувати і знаходити якісь тенденції. У нашому випадку ми збираємо десятками годин інформацію, тому вона повинна мати прив'язку до координат точно, і вона повинна мати дуже хорошу резолюцію таким чином, щоб, якщо ми побачили якийсь об'єкт, який нас цікавить, щоб ми могли його досить чітко роздивитися, що це. І тому ми вважаємо, що резолюція повинна бути краща, ніж 10 сантиметрів на піксель. А це можливо зробити на хорошій відстані від об'єкту тільки за допомогою фотоапарата. Тому що фотографія дає набагато більше інформації, чим відеоімідж. Вона починає відбирати функцію у таких стратегічних безпілотних систем, як Global Hawk. Ця система точно відбере дуже великий шмат на ринку супутників, тому що дивитися з висоти 400-500 кілометрів і бачити деталі набагато складніше, ніж використовувати цю техніку. Я би так сказав, що наша система – це остання миля в екосистемі супутникового нагляду за Землею. А якщо б ви могли порівняти, умовно кажучи, Bayraktar і ваш літак з точки зору технічних характеристик, чи вони знаходяться в одному класі, якщо вони, умовно кажучи, перебувають в одному підрозділі? Чи можна як порівняти за певними речами ваш зразок і зразок Bayraktar? Ну, взагалі ми в абсолютно різних класах знаходимось. Ми в першому класі натівської кваліфікації. Це до 25 кілограм літаючий об'єкт. Bayraktar – набагато важча машина. Ми ніколи не носимо на собі ніякого бойового знаряддя. У Bayraktar стоїть досить продвинута відеоголова, тому він може бачити об'єкти на досить великій відстані. Ми отримуємо таку саму резолюцію на багато ближчій відстані до об'єкту. Але наш літак набагато менший, і на екрані любого радару ми виглядаємо як просто точка, яку дуже важко определити, що це літак. З точки зору розвідника, ми, з моєї точки зору, набагато більш ефективна система, тому що ми можемо приблизитися до любого об'єкта незаміченими. Дуже важко нас знайти у повітрі. Машина дуже тиха, на відстані 300-400 метрів вже ніхто її не чує. Тому функція спостереження, детекції, цю функцію ми виконуємо набагато краще, хоча система у нас простіші. А чи складно використовувати цей комплекс? Тому що, з одного боку, ми маємо унікальне поєднання масогабаритних можливостей літака з засобами там спостереження і розвідки, а з іншого боку, чим складніша техніка, то тим збільшуються ризики використання цієї техніки і помилки з боку людини. Що ви зробили в цьому напрямку? Техніка дуже складна, тому що сотня підсистем на борту тільки одного літака знаходиться, дуже багато сенсорів. Тому
ця техніка дуже проста у використанні. Ми цей фідбек вже отримали від багатьох користувачів. Ця функція була закладена з першого дня, і наш перший генеральний конструктор Микола Топтун, він дуже добре розумів, що в армії техніка у використанні дуже повинна бути дуже проста, і сама техніка повинна виконувати більшість функцій автоматично. Внутрішні протоколи побудовані таким чином, що система сама перевіряє більшість параметрів готовності техніки, літального апарату і всіх систем зв'язку і наземної станції. Тому помилка оператора, ну, її вергідність дуже мала. А як це виглядає, умовно кажучи, на полі бою? Є комплекс, він приїжджає на машині, вивантажується, збирається і запускається. Я б так хочу розказати в деталях, де починається роботизація, а де завершується там, умовно кажучи, вплив людини на цей літак. Як воно робиться? Ну, я взагалі гадаю, що роботи ніколи не замінять людину. Тому що людина – це абсолютно аналогова система, тому прокласти місію повинна людина, це звичайно. А от перевірити, зробити всю рутинну роботу – це повинна техніка. Звичайно, що витягти техніку з автомобіля, з мікроавтобусу і встановити на катапульту, на оцю, це… Повинна аналогова система типу людини поки що. Тому що ми дуже близькі до того, що і це людина виконувати не буде. Тобто наш літак у найближчому часі буде злітати і сідати на катапульту без людини. Таким чином це буде самостійна станція, яка буде стояти і людей там не буде, вона буде весь час виконувати свою функцію або розвідки, або детекції, або інспекції, або контролю, а люди будуть сидіти у комфорті за чашкою кави і тільки дивитися на екрани. Як експлуатується комплекс у Збройних силах з точки зору там, кількості польотів? Що саме слід знати? Ніяк. Я враховую, що експлуатація повинна проходити абсолютно іншим чином, чим це зараз проходить. Наша техніка будувалася таким чином, щоб літати кожен день, робити сотні вилітів на протязі року, тисячі вилітів і літати кожен день круглосуточно. Військові бояться використовувати, чи просто поки що не готові втілити в діло весь потенціал, який надає система? Причин багато. І бояться, тому що досить висока відповідальність конкретних людей за використання. І якщо вони зроблять якусь помилку і розіб'ють техніку, то вони будуть персонально відповідати перед державою. З моєї точки зору, це вони повинні нести відповідальність, але якщо вони її не використовують кожен день, то вони ніколи, їм важко стати фахівцями. У всіх Збройних силах, всіх армій абсолютно іншим чином це проходить. За кордоном нашу техніку використовують якраз у найважчих акціях, де літак літає, ну, справді, там, де його можуть збити, посадити і так далі. От звідтіля у нас є дуже багато фідбеку. Скільки у вас є закордонних користувачів вашої техніки? Якщо це секрет, то назвіть хоча б порядок і регіони. Біля десятку – це Азія, це Middle East і це Африка. У більшості стран ми зустріли і UAV Factory, вже і інсіту. ТКВР дуже багато, дуже активний сьогодні. А коли ми говоримо про UAV Factory, говоримо про інсіту Boeing,
Чи є випадки, коли ви виграєте контракти з цими компаніями, і навіть чи якісь приклади, коли говоримо, що ваша компанія обіграла Boeing? Да, є вже дві країни, де ми конкурували з Боїнгом. Виграли ми, тому що у нас інша бізнес-модель. Наша задача основна – це побудувати систему зі збору інформації. Яке ви майбутнє бачите у своїй компанії через найближчі там, 3-5 років? 3-5 років. З технічної точки зору ми найближчим часом вийдемо на рівень продукту, який це буде Swarm. Ми повністю автоматизуємо систему зльоту і посадки. Не буде парашуту. Парашут буде як запасний агрегат у випадку, якщо щось сталося. Буде повністю автоматизована система детекції таким чином, щоб бачити кожний квадратний кілометр раз на годину чи раз на 3 години. Держава повинна контролювати свої території і бачити, як можна частіше кожний квадратний кілометр. Тоді побажаю, щоб все це збулося, і власне, і Збройні Сили так само залишилися в обоймі тих споживачів, які використовують потенціал вашого продукту. Дякую, Сергій. Дякую.